самого ранку у приміщенні цього швейного цеху в Ужгороді кипить робота. Ми підготовлюємо по спеціальному лекалу запчастини, з яких наші швеї вже комплектують. Частинка, ми тільки розкроюємо, нарізаємо, вирізаємо. Поки одні вирізають елементи, інші працюють за швацькими машинками. Я дослівно не знаю точності, як це все називається. Знаю, що це молі називається, пришивається молі, де можна різні такі міні-кишеньки, де можуть ставити, я не знаю, що саме там військові ставлять, бо я цих назвах не дуже. Те, що викроїли, йде зразу на пошиття. Так, спинки вчора шили, сьогодні перед шиєм. Ще тиждень тому ці жінки шили дизайнерські штори, нині – бронежилети. Завдання непросте, але після кількох годин навчання жінкам легко відтворити фірмові жилети. Надіємося, що це захистять життя наших солдатів і десь Бог ми переможемо. Пані Олена, власниця салону «Штор», каже, просто не могла бути осторонь у такій ситуації. Тому і прийняла рішення шити бронежилети. Готують каркас за зразком, який надають військові. Спочатку були проблеми з пластинами, потім були проблеми з тканинами, бо це є технічна тканина, це є специфічна тканина. От. І почала вже кричати по всіх групах, по всіх людях, якого знаю, почала їздити по городу, було в наших будівельних-гіпермаркетах, зустрічалася з усіма. І якось ми так друг друга знайшли, що нарешті ми вже рухаємося до, я сподіваюся, якогось фіналу. Але дуже важко просувається, тому що ми, по-перше, ніколи це не шили раніше. Ми не розуміємо, як це правильно зробити. Оце нам приносять, власне, якісь прототипи, знаходимо в інтернеті. Потім до нас вже доєдналися волонтери, от хлопці, які розробили лекала. Пластин не привозили, є просто стандарт розміру, от по якому ми, власне, от в епіцентрі купили. Як сказали наші технології, що це може підійти, це така прокладка, яка зменшує ударну хвилю, чи як це правильно називається. І от, власне, це було зроблено по розміру тих пластин. Наразі дівчата готують своє перше замовлення – 30 жилетів. Згодом планують вийти на норму 100 жилетів за тиждень. Активно приймають замовлення від військових та волонтерів. Раді також пожертвам від жителів та підприємців. Якщо би до нас було повністю організований комплекс всіх дій, одного є пластини, хтось там може постачати, хтось може займатися тканинами, тому що, на жаль, тканини і пластини – це все не дешево. Ну а свої запаси синьо-жовтих тканин дівчата теж використали вправно. Це тканина, яка була передбачена для штор. От з цього, що у нас було на складі в наявності, нашили прапори. Це лишилося у нас пару штучок, вже віддали все вже. Жінки переконані, спільними зусиллями українцям вдасться здолати агресора.